Друга мета була тягнути час. Тобто ми фактично були таким димовою завісою ЗСУ. З ними вступали в довгі дискусії, де колись там тягнули час, колись треба навпаки скорочували, давали їм якісь відчуття, що вони там перемагають в перемовинах. Ну, тобто це така тактична гра, консультуючись постійно з ЗСУ, які в них плани, куди вони йдуть і як.